Так, друзячки, смотрите, хочу показать. Сейчас я делаю корм, надо мне валяхать трошки корма. Вот мне надо сейчас черной макухи 60 кг надробить, сои 40. Покажу, як чорну, як сою беру. Ну, а як зернову групу ви вже бачили мільйон разів. Як це все проїсходить? Все, цей у мене бункер пустий. Включаю ліса. Зараз вони обнуляться. Покаже ноль. О, нулі. І оце ж по нулям я дивлюся і дроблю першу чорну 60, а тоді додаю сою, щоб в мене вийшло ровно 100 кг. Все, це в мене є. Слідуюче, що я роблю. Знімаю оцей наконечник. Отак, раз. Я не вдіваю сюди хомут. Воно хорошо і так знімається, вдівається. Короче, не вдіваю я ніякі хомути. Єдине, що в чорної макухи, якщо попадаються здорові отакі ліпістки, то може застрять там в самій ДКУшці. Там такі проходики. То я, буває, прутиком там відкриваю лючок, толкну і воно далі все робить. Ну, зараз покажу. Ну, давайте першу сою, а потім макуху. Починаю запускатися.
1 кілограм. За скільки минут? Ну а так, більше проблем тут держать. І що чорна макуха, я її так сильно не спіша, бо вона забивається ці ляпухи. Ну а далі я це все знаю. І тепер починаю зернову групу робити. Зернової групи просто, якщо та пшениця, вставляєш кучу, і воно саме просто контролює. Якщо збіг бега, то прям збіг бега беру. Ну а якщо оцю, то провіюємо і потім з ящика беремо. Ну тут то вже таке. А це вже лишнє, це не треба, соберемо назад у відро. Мені треба 100 кілограм ячменя. От в мене сотня є, тепер ячменя візьму 100, це буде 200, і все остальне зернова. Я вдіваю для цього наконечник. Отак. Він плотно вдівається, його не треба на хомут. Я спочатку хомутами думав, а тоді вийшло, що не треба. Не хомут нічого.
12.26. Бачите, які відра внесли. Значить, що ми вимиваємо зараз відділення, де будемо, де забрали ж все поголов'я свиноматок, що продали, що убрали на м'ясо, і готуємо переводити сюди кабанчиків. Значить, помойки, хто повний, у мене ця мойка не робив, воно не включалося. Проблема була клапан, навіть не розбирали, я спросив, тільки що їздив у Женьки, забрав, він каже, запав якийсь там клапан, коротше, зробив все роби. Ну а мені на день рождения, у мене був день рождения, ви знаєте, 20 февраля, моя супруга Вікторія, вона наш оператор ще знімає за кадром, вона мені подарила отаку купила мойку. Ну, звісно, мощна, турбо, ну, сама така, сама мощна, що була з цієї серії. І ми пользуємося цією. Ну і там у мене тепер гьотер, я її зараз якраз провірю, просто провірю, включається чи ні. Ця така, звісно, ну, мощніше, ніж оця. Робоча і ця у мене. У мене на цю пістолет і все. І тепер я що буду робити? Оцю буду використовувати чисто мить машину, таке все. Бо вона, ну, звісно, послабіється їй раза в 4, мабуть. Та й по весу. Оця. І це так, звісно. Ця буде чисто для машини, бо в мене пістолет п'яний є, все на неї, а ця буде для сараю. Показую, як робиться. Обратіть внимание на саму краску. Як вимилась краска, ми розмочили і вимиваємо. Не йде, навіть малейшого п'ятачка не вигризли. Краска як нова. Це трохи розмочив, поставлю в фризу і пліти повимиваю в фризу. І все, бачите як? Во-первых, на неї куча насадок різних. Ось.
разные. Каждая, ну, каждая своеобразная. И плюс еще отдельно идет фреза. Все на скрутках, ну, таке все. Тут на, все на скрутках. Сейчас возьму фрезу и плиты попробуем фрезу. Висохне, я думаю, вже будемо переганяти тих жужманів. Зараз вам покажу, як в тому сараї попідсихало. І також давайте цих провідуємо. Тихий час. Який бамбус. Їм що? Саме головне насипати зараз, утром, в обід і вечором. Того, що якщо ми насипаємо тільки утром і вечором, тут обоня. А якщо утром, в обід і вечором, нормально. Ну, цей період у них не всіх дав. Оце зараз пройде, оцей у них жор. І потім на зниження кормить. Не знаю, коли їм 4 місяці. 18. Скоро... 18. А, вже 4 місяця і 2 дня. Оце 4 місяця і 2 дня. Ой, не проти. Бачите, їм тут уже місця не так уж і багато. Попіднімати поїлку. Максимум може ставити. Де? Я не даю проходити. Друга ти, барбос, а? Де? А це з того треба туди тягнути, наверх. Так, ну що, всі? Тягнутимеш. Тянути вам, да. Ти 4 місяці, 2 дні нормально, на 4 місяці, 2 дні від народження. І також вчора, зараз покажу, як ми вимили, і покажу, там одна плита, ще ми її розмочили, ну вже Віка її до терва, ту плиту, сильно залипши. Ось так виходить тут вимите состояние, ось тут одна плита, так налипнуло, що вже розмахую, ну ще трошки осталось, іменно чогось одна. А так ось ці плити як нові.
стіни повисохали, все чистенько. І також тільки що, поки я їздив, Юра приїжджав з Богодухова, їздили ж договарюватися, коли він буде забирати свої 1500 шлакоблока, і буде забирати на слідуючій неділі. Цемент 2 тонни і 1500 шлакоблока. Поки ми їздили, Віка потравила мух. Показую результат. Бо тут було дуже багато мух. О, тільки попшикало, ще шевеляться оці. Це тут, де видно, вон, рояки. На дверях, де, оце ж вони зараз доходять. І тут так само он, видно, що нанизу все усипано мухами. Ну, а там ще залишилося, так? Ну, допшикать трохи і це. Квікбейт. Це той квікбейт, що нам присилала Юля і Максим із Тіктока. Білявови. Оце ми тільки зараз не, бо дуже стало багато мухи. І от виходить, що це відділення вже вимито. Бачите, ми і двері вимили. Поріг вимили, де було сильно за це грязно. Все чистенько, як нове. І бачите, стіни, це просто стіни. Після нашої тут покраски. Просто красота. Не де нічого, і малішого п'ятачка, не де нічого. Стіни просто вони радують. Скільки повните, писало, що стіни погризли. Ну а цим, звісно, тут вони якісь, як на Бродвеї. Гуляють. Отсюда пішов туди, в кінець, сюди прийшов. То хтось бігає туди-сюди обратно. Ну, тут місця їм вистачає. Хорошо. Ну так і будемо робити. Зараз сюди, ну не зараз, сюди переведемо туди кабанчиків. А потім, як я й казав, цих трошки поубираємо. Освободимо. Оцих трошки уберемо на м'ясо, поставлю перегородку нову і будуть там справа. А цю клітку так само розмочимо, вимиємо і будемо запускати молодняк. Ну от свиноматки зразу сюди. Ну а потім тих доубираємо, так само вимиємо і щось нове запускаємо. Коротше так. Коротше отакі от у нас діла. Давайте тепер по кімнаті. Що у нас по кімнаті? Ми набрали 2 бочки води на залівку. Русик навозив піска. Тут, тут. І зараз хлопці готуються до залівки. Показую, що вони тут. А можемо ходити, так? Да? Ну так, да, тільки не прийми. Оце ж виходить, постелили пленку і зараз викладують пінопласт. Пінопласт проклеюють скотчем, ну по можливості. І потім будуть производити залівку. Залівку під нівелір. У них є нівелір спеціальний круговий, що вони маяки не ставити, навіть. Ну, зачем? Без маяків. І також убрали лишню землю, пісок, що там було, бо ви писали, що залівка і буде дуже низький потолок. Потолок нормальний. А дійсно, надо рулетку скільки, треба поміряти. Ну так. Комната здорова стає. Давай нижні точки, да? Да. Держи там. Грань ще пішла. 2,25. Тут 2,25, а тут
Это 2,55. Ну вот так. Еще стяжечка и сама плитка. И будет это такой самый будет уровень, как и в той комнате, где мы крутим мясо, нарезаем сало. Так само. Но мы под него делаем. Да, вон мы же видим, где у нас получается гидроизоляция стенки, а там уже начинается выше на сантиметр на 2 плитка. Вот оно и получается, что под этот уровень они и делают. Вот так. Короче, такі діла тут. І що, будуть заливати? Так, друзяк, ну і що? Діло ближеться к вечору. І дивіться результат. Русик на мішалці, Рустам на рівнялці. Все під нівелі. Рустам, скажи что-нибудь. Всем гарного дня. И все равно играет. Процесс идет. И все путем. Чуть-чуть осталось. Тут ведра 4, да? Да, 3-4. Не больше. Ваш под лазер. Ну да. И все. Вот так, друзья. Бачите. Ну и у меня тоже процесс идет, пошли покажу. Бачите, як воно? Це осідає, а там знизу піднімає і розкидує опять, і опять. Все намішано. Номера кому треба. Марію зовіть. И Мария вам все расскажет. Ну, а так и крутимся, а так и вертимся. Мы надробили давно уже, просто что вышли управляться. Я кажу, что мы делаем финиш, нам на сегодня он не надо. Это уже завтра финиш будем забирать и будем готовить тонну или 2 тонны гровера. Вот так. Ні, це ж вишки управляється зараз. І включили, хай намішується. Минут 20. І все. Хвости вверх, все вверх. Пока.